Загадати бажання та забути погане. Дніпропетровські волонтери збирають дітей із родин, де хтось постраждав чи навіть загинув у зоні АТО. Завдання нібито і просте – створити новорічну казку. Але з цими дітьми працюють не тільки аніматори-волонтери, а ще й психологи. Усе продумали так, щоб реабілітація проходила у форматі гри та не травмувала психіку. Подарки и подружки. Ну, праздник будет, еще Дед Мороз будет, все будет. Даша приехала на свято, аби забути про сумне та страшне. И еще загадати бажання. Головне, аби Новий рік не забирав рідних. Війна залишила дівчинку без брата. Загинув в зоні АТО. Тепер Дашина родина – одна з тих, хто перебуває під опікою численних дніпропетровських волонтерів. Новорічне свято для дітей – частина програми. Психологи кажуть, створити нову зону комфорту дуже важливо. Хочемо створити для них островок щастя, надежності і надіжди в будущее, надіжди, що все буде хорошо, подарки, добрі лица, якісь плани. От хочемо створити таку одну велику сім'ю, в якій дітки і взрослі будуть знати, що вони можуть прийти сюди, вони можуть позвонити, у них є куди обратитися. З організацією роботи допомагають закордонні друзі. Багато прикладів можна навести, коли поводження здається нормальним лише через те, що воно розповсюджене. А насправді це не так. Моя діяльність спрямована на те, аби попереджувати певний цикл дисфункціональності у родинах. Свята і інші загальні зустрічі – один з варіантів терапії. На веселу ялинку збирали членів тепер неповних родин з усієї області. Це із Черкаського, з Гвардійського, з Голубівки їдуть к нам, із Синєльникова і Дніпропетровська, звісно. Ми вчора проводили праздник для малышей совместно з допомогою Дніпра. А сьогодні у нас діти від 6 років і старше. Веселі ігри, яскраві кольори, гарний настрій та святкова атмосфера. Аніматори-волонтери створюють для малечі казку. Все, щоб забути лиха та залишити погані спогади у минулому. Але в Тинаварова Дмитро Большак, новини 9 каналу.